Всім привіт! Часто виникає питання, які кольори брати і як я малюю зелень. Пояснюю. Оце моя робота, а це учнівська робота, яку ми з вами малювали. Зверніть увагу, що розкладання кольорів іде точнісінько так, як і ми на уроці з вами робили. Брали жовтий, салатовий. Зараз я покажу, які кольори. Оп. Дивіться. Жовтий. Він іде самий перший і він іде в зоні світла. Потім іде салатовий після нього. Іде навколо. Потім, якщо в нас є зелений. Чому відрізняється малюнок учнівський? Да, він такий примітивний. Від цього. Тому що я там використовувала лише примітивну кількість кольорів. А тут я використовувала, коли малювала зелень, ось стільки. Але хочу вам сказати, що фіолетовий колір, ось, я беру уже дуже-дуже в крайньому випадку. Просто не бачу, наскільки видно, що чи він фіолетовий. От це синій, а це фіолетовий. Для того, щоб здавалося об'ємним, да, ось тут там, я власну тінь малюю, ось тут, да, вона мала би бути, і уплотняю. Таким кольором можу пройтися. Почала зелений, і потім уже углубляю синім. Але як я його кладу? Я його кладу вже густим концентратом. Якщо я тут брала дуже-дуже багато води, то тут дуже густий. Я буквально ось так тикаю в цьому місці в зоні власної тіні. І в мене виходить ось так. Якщо тут дивитися дерево, ми його малювали. Ну, давайте проаналізуємо. От. Схоже? Схоже, по такому же принципу. Ось тут ці дерева. І навіть світло падає з одної сторони, ну, як однаково. Щас, ану. Як тут, так тут. Да, просто, що тут на уроках я швидко малюю, і воно, може, не так виходить. Тут точнісінько так. Чим я малювала глибину? Я взагалі викидую чорний колір. Я ним не користуюся ніколи. Самий темний колір у мене фіолетовий. Ось він. Бачите, я його ось тут поклала. Тут. Я їх мішала, вливала в ось ці відтінки. І, до речі, додавала ще коричневий. Оце він здається як чорний, але він не чорний. Це получається, ці два змішані. І стараюся кожні 2 квадратні сантиметри вливати якийсь інший відтінок. І міняю їх. То цей, там цей. І виходить варіація кольорів. Тут був синій, я в нього влила цей зелений, і він вийшов такий ізумрудний. От, цей з цим вийшов ізумрудний. Потім я тут додала фіолетовий. Тут у мене вже пішов фіолетовий коричневий. Бачите, я тут там, де я її показую. Потім знову я синій поставила. Коротше, міняю. Міняю відтінки, і так у мене виходить. Розкажу вам свої секрети. Сподіваюся, вам цікаво. Дякую.